креативні, талановиті, налаштовані на великі справи заради гідного майбутнього країни. В останні дні травня Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва вітав учасників 21-го зльоту студентських лідерів аграрної освіти. Я надзвичайно рада, що 21-й зліт проходить тут, на Харківщині. Це славна земля, це славні традиції. Я хочу, щоб це перебування тут вам було радісне, щоб ви познайомилися з друзями. Мені хотілося б побажати вам перемоги всім, бо в наших стінах не бува переможених. Ви всі переможці. Тут найкращі представники всіх аграрних закладів України. Ви вже найкращі. Вас обрали ваші області, ваші університети, ваші коледжі. Тому я бажаю вам щастя, успіхів і відкриваю цей зліт. Хай вам щастить! Слава Україні! Агроуніверситет імені Докучаєва – один з найстаріших аграрних вищих навчальних закладів Європи. Йому вже понад 200 років. Ми вже вдруге приймаємо аграрні вузи. Програма розрахована дуже ретельно. Наші делегати будуть приймати участь і в агрополітичних дебатах, і в науковому студентському форумі, де проявлять свої здобутки в науковій роботі. У нас дуже потужною є складова проведення їхнього дозвілля. Це і екскурсія містом Харковом перлини першої столиці, це і вечори знайомств, і дискотеки, і розважальні вечори. І дуже велику складову займає культивування лідерських якостей, виховування особистостей громадян нашої країни. Наші студенти будуть приймати участь і в засіданні Об'єднаної ради студентського самоврядування аграрних вишів України, і в акції «Подаруй дитині радість», і в школах лідерства. Це моя Україна, понад 150 найкращих студентів аграрних вищих навчальних закладів України приїхали до Харкова на 21-й зліт лідерів аграрної освіти. Мені дуже сподобався цей захід. Я отримав колосальний досвід. Я дуже вдячний всім учасникам, ректорату, викладачам, які організаторам цього заходу. Це, вважаю, це можливість проявити себе в цьому житті та змінити щось в цьому житті. Хто такий лідер? Це особа, яка є прикладом. Прикладом у групі, в родині, в університеті, а також в країні. Це еліта, аграрна еліта. Це тут обговорюються тематики і майбутніх дисертацій, майбутніх інноваційних проєктів. Знаєте, коли слухаєш молодь, вони між собою дискутують, дійсно пишаюся, що у нас така молодь гарна, яка бачить перспективу. Три дні напруженої, але цікавої роботи, незабутнього спілкування та нових знайомств. Таким запам'ятається учасникам 21-й зліт студентських лідерів аграрної освіти України. Наступного року делегатів зльоту прийматиме Сумський національний аграрний університет. Я знаю, що кожен з вас в своєму серці залишить частичку нашого університету. Хай вам щастить! Завершився зліт гала-концертом Всеукраїнського фестивалю колективів художньої творчості аграрних вищих навчальних закладів «Софіївські зорі», який став яскравим фінальним акордом масштабного молодіжного форуму.